Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Могутня Цариця Небес і Пані Ангелів, ти, що отримала від Бога місію і владу розчавити голову сатани, покірно просимо тебе. Накажи ангельським воїнствам, щоб переслідували демонів, пригнічували їхню зухвалість і всюди, де вони є, кинули їх до пекла. Святі архангели і ангели, захищайте нас і оберігайте. Ми, паломники зі Снятина, що прийшли сюди, щоб прославити Бога разом з ангелами та твоїм заступництвом, за твоїм заступництвом. Пресвята Діво Марія, складаємо тобі глибоку подяку за твою невтомну опіку і любов. Ми вдячні тобі за те, що ведеш нас до свого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, і за те, що охороняєш нас від усіх небезпек та спокус. Просимо тебе, Пресвята Мати, продовжуй заступатися за нас перед престолом Божим. Продовжуй заступатися над нашим українським народом, щоб ми завжди перебували під твоїм покровом і захистом. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і во всякий час.